Земля – наше багатство. Це твердження в нашій області останніми роками набуває реального змісту. Бо якщо у 2011-му за використання ріллі краяни отримали 266 мільйонів гривень, то на сьогодні ця сума виросла більше, ніж удвічі. У середньому орендна плата за землю в області складає 3,5% від вартості паю. Найбільше власним пайовикам сплачують хлібороби Віньковецького, Кам'янець-Подільського, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів. Найнижча орендна плата за фіксована у господарствах Городоцького і Волочиського районів. Отже, один земельний пай в області наразі вартує приблизно 1743 гривні. Найбільше нарахування на орендну плату у Старокостянтинівському районі. Значить, він складає 2385 гривень. Старосинявському складає 2339, Полонському 2280, Красилівському 2125, Теофіпольському 2055 гривень, Хмельницькому 2029 гривень. В інших районах ця сума трошки менша, але це залежить від вартості земельного паю, від площі земельного паю. І тому такі показники, вони різняться. Найменше нарахування на один пай у Віньковецькому районі – лише 825 гривень. Проте це має своє пояснення. По-перше, тамтешні паї маленькі за площею. Якщо в середньому по області розмір паю складає 2,3 гектара, то на Віньковеччині всього 1,2 гектара. По-друге, тамтешня рілля має низьку нормативну оцінку. Так чи інакше, але на сьогодні сільгоспвиробники Хмельниччини активно розраховуються зі своїми пайовиками. Із нарахованих 550 мільйонів гривень – вже сплачено щонайменше 345. Виплата проводиться відповідно до договорів оренди у грошовій, натуральній або відробіткової формі. Основна частина припадає на зерно, якого вже виплачено майже 105 тисяч тонн. Ну, не всі хочуть, щоб з ними розраховувалися грішми, тому значить, згідно договору оренди можна розраховуватися і зерном. І люди залюбки використовують цю можливість. Середня ціна зерна на сьогодні, згідно цих оперативних даних, складає 1668 гривень. Отже, наразі агроформування краю виплатили понад 60% суми орендної плати за землю. За словами спеціалістів, розрахунки триватимуть щонайменше до нового року, а деякі господарства планують робити це навіть до наступної весни. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.